з одного боку, безумовно, країна, яка рухається до Європи, і для нас питання свободи слова – це є дуже важливий пріоритет, і саме за це стояв Людмила Майдан. З іншого боку, не можна потурати тим, хто, використовуючи журналістські посвідчення, займається просто або шпигунством, збором інформації, або дезінформацією, працюючи на інформаційно, працюючи на ворог, працюючи на дестабілізацію ситуації в Україні. Ще починаючи з березня-квітня, коли агресія тільки-тільки як навала пішла на нашу країну, ми звернулися до суду з тим, щоб заборонити розповсюдження в Україні цих російських пропагандистських, саме пропагандистських каналів, які дезінформують, які поливають брудом країну, які просто є системною інформаційною диверсією проти нашої держави. І досі не прийнято судове рішення. Можете уявити з цього часу. Тобто судді продають свою душу разом з своєю країною, отримуючи якісь там фінансові корупційні канали фінансові. І це якась серйозна проблема. І тут і вихід тільки один. Це, безумовно, системні законодавчі зміни, які дозволяють захистити інформаційне поле країни. На превеликий жаль, парламент на цьому тижні не зміг проголосувати питання, пов'язане саме з інформаційною безпекою. Це, безумовно, і прозоре фінансування засобів масової інформації. Це і наявність власників зрозумілих, а не офшорної структури, за якими ховаються в тому числі і вороги нашої країни. Це, безумовно, і в тому числі заборона використання російського продукту телевізійного. Тому що, вибачте, ну, можна собі уявити, Росія веде проти нас війну, а на наших каналах ми дивимося про героїв російських військових, які там когось рятують, комусь допомагають. Ну, тобто, знаєте, така пропагандистська калька. І на превеликий жаль, це також питання отримало опір в Верховній Раді, що для мене особливо не зрозуміло. Тому, безумовно, будемо звертатися до наших парламентарів з вимогою не просто красиво виступати з парламентської трибуни, а виконувати свої обов'язки перед країною. Апарат Ради національної безпеки і оборони надіслав лист і до Кабінету міністрів, і до всіх виконавців, пов'язаних з цією задачею, що, безумовно, ми повинні повністю відмовитись від цих сервісів. І у нас є можливості національні ресурси, які забезпечують, ну, не спрощують, в всякому разі, доступ іноземних спецслужб до інформації. Що стосується тих і поштових скринь, і інших, скажімо так, ресурсів, які використовуються державними органами влади. Це не просто національне, знаєте, забарвлення національна знака. Це, безумовно, повинні бути захищені сервери, і у нас є структури, які безпосередньо цим займаються.